Вітаю всіх, хто до нас приєднався. В ефірі телеканалу ЮА «Тернопіль новини» у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. Близько 40 осіб взяли участь в акції «Пікнік біля Модринок» у парку Тараса Шевченка в Тернополі. У Тернополі встановили рекорд України – найдовший стіл зі суцільної деревини, виготовлений на верстаті «Вудмайзер». Близько 80 спортсменів із 6 областей Західної України беруть участь у чемпіонаті України з кікбоксингу в Тернополі. Близько 40 тернополян сьогодні прийшли на пікнік біля Модринок. Такою акцією висловили протест проти забудови парку Шевченка, розповів співорганізатор Роман Валігура. За його словами, учасники хочуть, аби набережна зона між стадіоном «Динамо» та заводом «Опілля» була у безоплатному користуванні для всіх тернополян. Вони не підтримують там будівництво рекреаційно-відпочинкового комплексу, як це пропонують у міськраді. 2 травня на сайті Тернопільської міськради з'явилося громадське опитування щодо облаштування рекреаційно-відпочинкового комплексу на набережній Тернопільського ставу. Локація – парк імені Тараса Шевченка. Дізнавшись про забудову, вирішили протестувати, організувавши пікнік біля Модринок, розповідає співорганізатор Роман Валігура. Каже, таким чином показують, що ця територія потрібна людям. Також на сайті міської ради Роман подав петицію проти забудови. Потім подавали петицію про припинення забудови, але в міській раді просто відхилили на стадії модерації, вона не дійшла до збору підписів навіть. Мені відповіли, що вже відкрито громадське обговорення на той момент, коли я подав петицію, що воно не було відкрите. І тому немає сенсу в петиції. Тобто я шукав, потім не знайшов ніякого підтвердження, що є таке, якщо громадське обговорення відкрито, то не можна створювати на ту ж саму тему петиції. Підтримати акцію протесту прийшли тернополяни різного віку. Святослав Жеребний розповідає, на цьому місці часто відпочиває разом з друзями. Ми з компанією тут відпочиваємо вже доволі тривалий період, багато років. Проблема полягає в тому, що ця ділянка, вона користується попитом серед тернополян. Це місце для відпочинку. Такого більше поруч з нашим ставом немає. Ось і безпосередньо якраз це і викликає обурення, що вирубується дерева замість того, щоб цю територію якось покращити, облагородити. Тут хочуть побудувати комерційний комплекс. Це місце насправді одне з найкращих, бо тут сонце сідає прямо от перед нами в озеро. Все дуже красиво. Ми на гамаках тут завжди майже кожен тиждень відпочиваємо. Зелені насадження поступово з Тернополі знищуються, і ми прийшли сьогодні тут, щоб акторизувати цю тему, якось її підняти на загальне обговорення. Тернополянка Ольга Парносова каже, відпочиває на цьому місці близько 10 років. Як тільки стає тепло трошки, я собі завжди сідаю на автобус, приїхала сюди, відпочила все. Тут і травичка, тут і повітря гарне. Все. Як то так у людей тут все позабирати? Ситуацію, яка склалася, прокоментувала прес-секретар Тернопільської міської ради Мар'яна Зварич. Тернопільська міська рада організувала опитування, що власне тернополяни думають про облаштування відпочинково-рекреаційної зони біля Тернопільського ставу. Всі думки будуть враховані вже при формуванні підсумкового звіту електронних консультацій, які будуть після 2 червня. На основі вже безпосередньо результатів будуть прийматися відповідні рішення. Марта Журавель, Андрій Прокопів. Новини. Акцію «Пікнік під Модринками» в Тернополі проводять вдруге, повідомив Роман Валігура. Рекорд України – найдовший стіл зі суцільної деревини, виготовлений на верстаті «Вудмайзер», встановили сьогодні в Тернополі під час фестивалю «Тернопільська брама». Стіл довжиною 26 метрів, 7 сантиметрів виготовили на театральному майдані. Як встановлювали рекорд, бачила наша знімальна група. Сьогодні встановлюють 44-й рекорд України на Тернопільщині. Керівник Національного реєстру рекордів України Лана Вєтрова замірює стовбур 54-річної модрини. Колода важить 2 тонни 700 кілограм і має в діаметрі 75 сантиметрів. Ми маємо модрину довжиною 26 метрів і
22 сантиметри. Всієї модрини буде виготовлена дошка суцільна, яку ми також заміряємо. І, власне, цей параметр війде до рекорду. Ця модрина йшла під виробку. Ми ставимо таку вимогу, щоб обов'язково був дозвіл на такі дерева, тому що це дерева, звичайно, які росли дуже-дуже багато років. 15 добровольців перетягують колоду на верстат Woodmizer, щоб розпиляти дерево. Так, тут ще треба допомоги. Розпилюють на 6 дошок. Зріжемо колоду довжиною 26 метрів на дощечки товщиною 70 міліметрів. Буде один або два технічні розпили неповної довжини, а далі получиться у нас дощечки повної довжини, вже які будуть зафіксовані як рекордні для нашого гостинного стола. За верстатом працюють двоє добровольців – тернополянин Роман Мейський і кременчанка Оксана Есбер. Я вирішила взяти участь, тому що мені цікаво. Це дуже загортовує, емоційно підносить. Мені не важко, звичайно, в компанії таких прекрасних чоловіків. Виготовляли стіл годину. Після замірів зафіксували рекорд. Найдовший гостинний стіл суцільної деревини, саме в такій номінації, це перший рекорд. Але ми знаємо, що був такий рекорд, просто найдовша суцільна дошка. Вона була 25 метрів, 25 сантиметрів, також був найдовший гостинний стіл. Але саме от в такій номінації, в якій ми представляємо сьогоднішній рекорд, номінація реєструється вперше. Світлана Лазорик, Андрій Бодак, новини. Фестиваль «Тернопільська брама» проводять в Тернополі третій рік поспіль. З 1989 року на Тернопільщині зафіксували 44 рекорди України, повідомила керівник Національного реєстру рекордів України Лана Вєтрова. Наша область займає 7-е місце за кількістю встановлених рекордів. Сьогодні у Збаражі на Тернопільщині відзначають День міста. Під час святкування відбувся велопробіг жителів міста вулицями Збаража. У ньому взяли участь близько 240 велосипедистів, розповів міський голова Збаража Роман Полікровський. Також у програмі були конкурс малюнка на асфальті «Я люблю Збараж», стрітбол, кубок міського голови зміні футболу, де грали 6 команд, фестиваль фарб-холі та безкоштовна дискотека. У 22-й годині в кіно, спортивному театрі показують мультфільми «Казка» про чорного козака та гетьмана. На цих кадрах ви бачите святкову ходу від міської ради до Майдану Івана Франка, в якій взяли участь танцювальні та хорові дитячі колективи міста. Святкуватимуть День міста впродовж 2 днів. Про завтрашню програму телефоном новинам розповів міський голова Збаража Роман Полікровський. Завтра буде розпочинати всеукраїнський фестиваль. Це буде десь з години 10-ї ранку. Він буде проходити на такій центральній сцені, яка виходить як Баражського замку. Цей фестиваль буде проходити до 14-ї години. Там буде офіційне відкриття і офіційні такі заходи, там привітальна частина. Після цього буде продовжуватися вже фестиваль, після того буде вже концертна програма. Паралельно разом з тим різні там козацькі кухні, ковалі, всякі там атракції. Дуже цікаво також буде показовий виступ наших курсантів з коледжу нашого поводження зі зброєю там і так далі. І буде різні там, і має бути повітряне шоу. Місто Збараж засноване в 1211 році, магдебурзьке право отримало у 1689-му, а статус міста – в 1939 році. Збараж віднесли до 39 міст України з найбільшою кількістю історичних пам'яток. Сьогодні другий день пішої прощі до Зарваниці християнської спільноти матерів молитві. Прочани, які о 6-й ранку вийшли з села Ішків Козівського району та йшли через село Золотники Теребовлянського, вже в Зарваниці. Там відбувся святковий концерт до Дня матері. Зараз триває вечірня. О 20-й годині в парафіяльній церкві Зарваниці відбудеться свята літургія. Детальніше про програму прощі розповість її координатор Ольга Білик. У нас буде свята літургія після концерту, похід із свічками до чудотворного місця, молебень до Пресвятої Богородиці, хресна дорога, ночівля в Зарваниці, нічні чубання, всенічна. І 12 травня, 7:30 утрення, в 9-й годині свята літургія, це буде вже у соборі. В 11-й годині після святої літургії у нас буде спільна молитва матерів на чудотворному місці біля куплі Святої Анни.
Разом із нами йдуть наші духовники, але саме важливе, що нас очолює духовник спільноти отець Василь Чамарник. Це 12-та проща християнської спільноти матерів молитві. У ній беруть участь 500 осіб. Це представники християнської спільноти матерів молитві Тернопільсько-Зборівської єпархії Української греко-католицької церкви, жінки Тернопільщини, матері та вдови загиблих учасників бойових дій на сході України. Проща приурочена року сім'ї та Дню матері, який відзначатимуть 12 травня. Учасники вирушили вчора о 9-й годині ранку від архікатедрального собору непорочного зачаття Пресвятої Богородиці, що в Тернополі. Далі йшли за маршрутом Ходачків, Городище, Яструбово, Купчинці і Шків. З 13 до 14 травня в Тернополі не буде води у мікрорайонах Сонячний, Аляска, Східний, Канада, Дружба, Кутківці, Пронятин, Березовиця, а також довколишніх селах. Це пов'язано з плановим промиванням водопровідних мереж і ремонтними роботами на насосних станціях. З водою будуть мешканці центральної частини міста, мікрорайонів Новий Світ і Старий Парк. Вода з пониженим тиском подаватиметься у помешкання на вулицях Оболоння, Бродівській, Лук'яновича, Малишка, Польового, Коцюбинського, Стадникової і Чернівецький. На ваших екранах ви бачите адреси, де знаходяться колонки-качалки у Тернополі. Близько 80 спортсменів із 6 областей Західної України беруть участь у чемпіонаті України з кікбоксингу в Тернополі. Наймолодшим учасникам змагань – 10 років, найстаршим – 26, повідомив голова Аматорської федерації боксу та кікбоксингу в області Євген Степанов. Як відбувався перший день змагань, бачила Марта Журавель. Ми знаходимося у спортивному комплексі «Палац спорту» у Тернополі. У залі два ринги. Один із них для молодших учасників змагань, інший – для старших. На рингу двоє спортсменів – Юрій Арапетян з Рівного і Назар Воропець з Тернополя. Вони змагаються у ваговій категорії 45+. Перемогу здобуває Юрій Арапетян. Хлопець розповідає, кікбоксингом займається 5 років. Вперше на тренування його привів батько. Я готувався дуже довго, мені сподобався цей поєдинок, і виграє завжди сильніший. Я бив багато лоу, а лоу – це по двоочком бив. І я виграв його нокдауном. У ваговій категорії до 67 кілограмів змагаються тернополяни Володимир Чулик і Віталій Беляк. Вікова категорія спортсменів 18+. Перемагає Віталій Беляк. Тренувався, опорні тренування, якщо нічого не будеш робити, нічого не вийде. Перші мої змагання, перші і не останні. Спортсмени Артем Сварин з Тернополя і Євген Аулов з міста Рівне змагаються у ваговій категорії до 30 кілограмів. Перемагає Євген Аулов. Змагання були важкими, тому що мій противник був чемпіон України та чемпіон Європи. До змагання я готувався в залі з тренерами. Я переміг завдяки своїм тренерам та своїм батькам. Ці змагання проводять для того, щоб відібрати спортсменів, які представлятимуть Тернопільську область на чемпіонатах вищого рівня, повідомив співорганізатор Євген Степанов. Також розповів про те, як відбувається оцінювання. Оцінювання відбувається згідно правил іску. Тобто забезпечується головним суддєю і боковими суддями. Після кожного раунду бокові судді здають кваліфікаційні записки, де вказують бали, які набрали спортсмени червоного чи синього вугла. Потім це все розглядається головним суддєю, приймається рішення згідно тих записок, віддається раунд одному чи другому, і потім по ітогу всіх раундів, які проходять, призначається переможець змагань. Завершиться чемпіонат 12 травня. Марта Журавель, Андрій Прокопів. Новини. На центральному стадіоні Тернополя триває матч футбольної команди «Нива Тернопіль» з командою «Чайка» з Борщагівки Київської області. Це 25-й тур другої ліги чемпіонату України з футболу. З цим суперником «Нива» грала вже двічі цього сезону, повідомив прес-секретар футбольного клубу Андрій Тихий. Зараз 57-ма хвилина матчу, рахунок 1-0 на користь тернопільської «Ниви». Зазначу, зараз тернопільська «Нива» в турнірній таблиці на 7-му місці з активом у 30 очок. На 1-му місці команда «Черкащина Академія», на 2-му – «Нива» з Вінниці, на 3-й сходинці – футболісти з Ужгородської команди «Минай».
Це вся інформація на сьогодні. Більше новин ви можете знайти на нашій сторінці UA Тернопіль, у соцмережі Facebook та одноіменному сайті. Я прощаюся з вами і бажаю вам вдалого завершення вечора.